Насправді долучаюся до слів, що є надзвичайно символічним, що вперше ця премія вручається саме на природі, саме тут. Я дуже сподіваюся, що це також може стати такою традицією. Ні для кого не секрет, що і екологія, і охорона навколишнього середовища є пріоритетом на сьогодні. Адже всі ми хочемо жити в чистому, благополучному, зеленому домі, дихати свіжим повітрям. На жаль, звертаємо ми увагу на таке багатство надзвичайне тільки тоді, коли щось трапляється. Тому я дуже дякую тим людям, які присвятили своє життя, свою душу екології.